Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Раді вітати, друзі. З вами знову Поліна Снежна та Юлія Сафронова. Запрошуємо вас в телерадіопроект «Між нами». Про що будемо говорити сьогодні, зараз розповість Поліна. Вітаємо, друзі, долучайтеся до нашого ефіру. До 22 грудня MC Today разом з глобальним договором ООН в Україні проводив народне голосування у межах проєкту «Агенти майбутнього». Топ-20 проєктів, що змінюють Україну за версією глобального договору ООН в Україні. Однією з ініціатив, що формують майбутнє країни та виводять її на новий рівень, був Запорізький проєкт наукового університету для дітей. Від його авторів дізнаємося, як саме вони планують змінювати країну. З нами в студії сьогодні Наталія Лєвіна, директор позашкільного навчального закладу Центру науково-технічної творчості «Молодь». Політ, вітаємо вас. Вітаємо. І також з нами сьогодні Андрій Пирожок, директор дитячо-юнацького наукового університету «Запорізька політехніка», завідувач кафедри електроприводу і автоматизації промислових установок наукового університету «Запорізька політехніка». І вас вітаємо. Добрий день. Друзі, нагадаємо, можете долучатися до нас на сайті ZP Суспільне Медіа, можете у Фейсбуці писати під анонсом, ну а можете слухати нас на Українському радіо Запоріжжя і дивитися на телебаченні Суспільне Запоріжжя. Пропонуємо нашу програму почати з невеличкої довідки про те, що таке глобальний договір ООН в Україні. Глобальний договір ООН в Україні просуває цілі сталого розвитку і сприяє партнерству між бізнесом, бізнес-асоціаціями, урядами, громадським суспільством та академічними установами. Для цього у 2018 році була започаткована кампанія «Партнерство заради сталого розвитку». Це найбільша ініціатива корпоративного сталого розвитку у світі. Глобальний договір ООН в Україні є офіційним представником мережі глобального договору Організації Об'єднаних Націй. Як особлива ініціатива Генерального секретаря ООН, це заклик до компаній погоджувати свою діяльність і стратегію з 10 універсальними принципами в питаннях прав людини, праці, навколишнього середовища та боротьби з корупцією. А отже, намагатися поліпшити умови життя в усіх сферах. Йдеться на сайті MC Today. Ось так, довідку про те, що таке глобальний договір ООН в Україні, але спочатку трохи передісторії. Так, звісно, трохи передісторії. Нагадаємо, друзі, що цьогоріч під час кампанії «Партнерство заради сталого розвитку» обирали проєкти, покликані змінити життя на краще, полегшити його. Учасниками були представники України, Білорусі, Македонії, Польщі та Туреччини. Міжнародне журі назвало найкращих у категоріях «Суспільство», «Планета», «Економічний розвиток», «Мир» і «Подолання COVID-19». А після завершення конкурсу глобальний договір ООН в Україні окремо визначив ще 20 найкращих проєктів, покликаних змінювати Україну. Отож, все ж таки проєкт «Науковий університет для дітей» переміг у категорії «Економічний розвиток». Яку конкуренцію довелося вам витримати? Андрій Володимирович. Ну, як ми бачимо, проєкти подавалися в 4 номінаціях, були визначені за напрямками. Досить потужні були проєкти, які змінювали в цьому році нашу Україну. Це представники великих корпорацій, таких як Метінвест, ДТЕК, Нова Почта. І серед цих були декілька університетських проєктів Дніпровської політехніки. Ми і зараз там конкуренти в двадцятці. І наш дитячий університет і в номінації «Економічний розвиток» ми є переможцями. Чому саме «Економічний розвиток»? Ну, тому що ми розглядаємо наш дитячий університет як регіональний стратегію розвитку в освітянському просторі. Ну, наприклад, я тільки що був в торгово-промисловій палаті, де ми зустрічалися з нашими представниками підприємств, і вони також дуже зацікавлені, тому що замикається у нас освітянський цикл. Ми починаємо з дітей, далі йдуть абітурієнти,
студенти, які вибирають правильну напрямок свого навчання в університеті, а далі роботодавці, які висувають свої вимоги до тих майбутніх спеціалістів, які будуть працювати у них. І це все в нашому регіоні для того, щоб він був процвітаючий, економічно розвинутий. У компанії «Партнерство заради сталого розвитку» проєкт «Науковий університет для дітей» уже отримав певне визнання від журі. Навіщо ще зараз голосування тривало упродовж майже місяця топ-20? Можете пояснити? Ну, якщо в прошлому році ми подавали, наш заклад освіти подавав проєкт «Корисні стрім-канікули» і ми стали лише фіналістами, то зараз ми переможці. І серед усіх переможців були обрані 20 проєктів. І партнер глобального договору в ООН, ООН в Україні, партнер MC Today визначив 20 найкращих і тривала і досі триває останній день. Голосуйте на сайті MC Today. Вибирається найкращий народний проєкт. Під час голосування, що тривало, власне, проєкт посідав друге місце, стабільно посідав друге місце. Це означає, що вашу ідею побачили, але не будуть втілювати, чи будуть втілювати, але фінансувати лише частково? Тобто друге місце, що воно означає, якщо все-таки воно збережеться? Ну, деякий час ми були навіть першими. Але ж зараз, я думаю, що це невеличкий сюрприз від компанії MC Today. Це вперше. В прошлому році голосування не тривало таким чином, не обирали народний проєкт. Тому що я думаю, що для нас і як для переможця теж буде це сюрприз. Але все одно проєкт реалізовуватиметься, незалежно від місця. Також цей проєкт вже реалізований, і до глобального договору, до цього конкурсу були подані проєкти, які вже реалізовані. Наш проєкт почав свою реалізацію науковий університет з прошлого року. І це вже другий рок існує наш проєкт, і це умови подання цих проєктів. І він з прошлого року почав реалізацію цього проєкту, і цей проєкт, який ми будемо підтримувати, реалізовувати для дітей нашого міста. Це голосування і цей конкурс більше як оцінка, підтвердження, оцінка того, як було це реалізовано в цьому році. Тобто ті проєкти, які вже реалізувались, тепер вони оцінюються. Спочатку це судді були міжнародні, це були різні представники різних країн, а зараз це виставлено на народне голосування. Ну, на мою думку, це зроблено для того, щоб іще донести ширшим масам, тому що більше 4000 проголосувало за наш проєкт, це досить, ну, 4000 людей узнало про наш проєкт і їхні сім'ї, діти, і, ну, тобто це оцінка народна. Нагороди, які ми бачимо і наші телеглядачі можуть бачити, радіослухачам поясню, дві нагороди перед нашими гостями стоять на столику. Що вони означають? Що це за нагороди? Ну, це нагорода нашого закладу. Це був перший проєкт, який ми подали на цю премію в прошлому році. Я вже казала, це «Корисні стрім-канікули». Це чудовий проєкт закладу освіти. Ми невеликий навчальний заклад, але ж ми потужні і ми реалізовуємо масштабні проєкти. «Корисні стрім-канікули» – це цей проєкт був реалізований для дітей під час канікул. Тобто під час канікул за допомогою онлайн-форм, як від наших партнерів, а це більше 27 партнерів було, це заклади освіти, це підприємці, це великі підприємства міста, вони організовували екскурсії, майстер-класи для дітей.
В цьому році цей проєкт теж існує, але він прийняв формат онлайн-голосування. І в прошлому році ми подали корисні стрим-канікули та стали фіналістами. Це нагорода нашого проєкту та також ось такі публікації в такій чудовій книзі, де усі проєкти були зазначені. А це нагорода цього року, ми вже переможці, але ж з іншим проєктом, разом з нашим партнером Національний університет Запорізька політехніка. І цей проєкт, який ми подали, це дитячий юнацький науковий університет, цей проєкт, як і цей проєкт, це проєкт завдяки підтримці як і департаменту освіти міста, так і ректорату Запорізької політехніки, бо це дуже важливо. Також територіальний відділ освіти підтримує нас. І я вважаю, що усі батьки, які бажають науково-технічного розвитку своїй дитині та покращення природничо-математичної освіти, це теж наші партнери. От ваші конкуренти по 20 найсильніших ідей, покликаних змінити Україну, допомагають містам стати розумними завдяки системі Smart City, хочуть виростити нове покоління муніципальних керівників, котрі ефективно керуватимуть, вчать людей також з вадами зору IT-технологіям. В чому суть вашої ідеї, вашого наукового університету? В нашому науковому університеті багато гуртків, це безкоштовні гуртки, які на базі закладу позашкільної освіти, Центру науково-технічної творчості молоді Політ, це гуртки, які спрямовують на розвиток дитини. Це гуртки науково-технічного напряму та гуртки гуманітарного напряму та інших напрямів. І завдяки от співпраці з Запорізької політехніки до нас в прошлому році долучилися кафедри Запорізької політехніки і викладачі, це і професора, кандидати наук, теж ведуть гуртки для молоді нашого міста. Пане Олексію, що додати? В першу чергу університет покликаний, дитячий юнацький науковий університет Запорізька політехніка, він покликаний покращити природничо-математичні знання дітей, принести нові технології, нові досягнення як науки, так і техніки до дітей, для того, щоб вони у першу чергу могли обрати правильну професію на майбутнє, тому що це не однорічна проєкт, це проєкт, який охвачує від самого молодшого шкільного віку до старшого шкільного віку. І дитина може один рік проходити в один гурток, потім в інший. І там, де він знайде своє покликання і надалі вибрати цей напрямок своєї трудової діяльності, наукової діяльності. Науковці університету привчають уже до стін університету дитину. Тобто це не буде якимось переломним моментом, коли тут ходив у школу, а тут уже університет, зовсім інші стіни. Тобто діти вже в стінах університету проводять своє післяшкільне навчання. Або викладачі приїжджають до них в школу і там проводять з ними навчання. Тобто, немає цього різкого переходу між шкільним навчанням і університетським навчанням. Олексій цікавиться, чому я вас і сплутала, власне, тому що було питання, як технохаб пов'язаний, який відкрився на базі політехніки, чи пов'язаний він із вашою ініціативою? Університет працює в тому, що не тільки дитячий університет розвивається, а розвивається дуже багато різних напрямків. У нас не тільки технохаб там, що відкрився,
У нас і багато кафедр відкривають різні напрямки і по 3D-моделюванню і так далі. Тобто університет не стоїть на місці, він розвивається. І надалі, я сподіваюся, що ці темпи будуть ще більшими в розвитку університету. Тобто різні напрямки, вони розвиваються, і ми повинні будемо це все показувати дітям для того, щоб вони... Це нове покоління, яке воно вже виростає з новими технологіями. І чим раніше вони до нових технологій приєднуються, тим буде краще. А, власне, науковий університет для дітей, проєкт, про який ми говоримо, чи можуть учасники цього проєкту брати участь у тому, що відбувається в Технохабі? Ну, принаймні, хоча б як спостерігачі. Ну, ми ще з Технохабом так не розмовляли, але я думаю, що і керівництво університету направляє на збільшення своєї бази університетської, і всі кафедри, які працюють в цьому напрямку, будуть залучатись до дитячого університету. Пані Наталя, а що ви скажете? Чи дійсно хотілося б, щоб ті діти, які відвідують гуртки вашого проєкту, відвідували і Технохаб, де могли сучасні технології освоювати, ну і вносити якісь власні ініціативи? Взагалі, що говорить практика? Чи цікавиться сучасна молодь, сучасні діти природничо-математичними науками? Ну, щодо Технохабу та інших структур чи підрозділів Запорізької політехніки, тут треба зазначити те, що наші діти здобувають освіту безкоштовно. Ці діти, які навчаються в гуртках, а вони навчаються, як Андрій Володимирович сказав, вони навчаються на базі шкіл і на базі кафедр. Це діти, які безкоштовно здобувають освіту, і завдяки співпраці з Запорізькою політехнікою з прошлого року ми почали розвивати дуже сучасні напрями науково-технічної позашкільної освіти. І почалося все завдяки Андрію Володимировичу школи операторів дронів. Це дуже популярний такий напрям, дуже цікавий, дуже сучасний. І от такий науково-технічний переворот, він завдяки школі операторів дронів. Але вже сьогодні це і 3D-моделювання, це сучасні автомобільні технології, це от зараз триває у нас проєкт «Авіафест». Він кожного року проходив на відкритому просторі, але зараз він проходить в онлайн-форматі. І вже зараз ми підключили завдяки також науковцям сучасні технології та даємо майстер-класи з мікробітів, правильно, Андрій? Мікробіт, так. Це технології, які дають можливість дітям Великобританії вивчати мехатроніку, робототехніку, програмування. Ось наші діти вже з цього року будуть мати можливість. Пане Андрію, ну а ви що скажете? Ну, так, дійсно, ми рік десь назад приходили сюди з моїми вихованцями. Ми навіть у вас ранком в студії літали з дронами. Це все почалося з цього проєкту, але ж не тільки дронами, дуже багато цікавого в університеті. Студенти у нас є призерами, друге місце по Україні з мехатроніки. Ми плануємо, зараз працює кружок у нас з мехатроніки, тобто ми і дітей хочемо долучити для того, щоб
щоб Запоріжжя було і в призерах в цьому напрямку. Тобто ви хочете сказати, що сучасна молодь все-таки цікавиться такими напрямками, як природничо-математичний, і, в принципі, плануєте, а як плануєте залучати? Що для цього потрібно? Чи діти повинні приносити все з собою, якісь запчастини, якісь механізми? Чи це можете виділити ви на базі власних університету і клубу? Це більше наші проблеми, як забезпечити дітей цим обладнанням. Ось вже придбали по мікробітам, тобто дитина приходить, у неї все є. Головне – це бажання, і завжди було це бажання у дітей. Але це не просто попрацювати руками, це ще і попрацювати над проєктом. Дуже багато у нас там зараз і діти наші приймають участь у моє європейське місто, команда буде проходити зимні канікули і там свій проєкт запропонує. Ми беремо напрямок сучасної освіти, це напрямок, коли від ідеї до готового якогось проєкту, це стартап напрямок, тобто діти спочатку навчаються, потім вони придумують нове щось і потім його реалізують. Але для цього повинні бути деякі здібності, деякі знання. І в першу чергу ми забезпечуємо цими знаннями, а далі більше їхнє прагнення, їхнє бажання. І ми все будемо приділяти для того, щоб діти самі реалізовували за допомогою цих знань майбутнє, і в тому числі і майбутнє нашого міста. Тобто для дітей дуже багато можливостей для реалізації. Так. А як тоді фінансується, як і ким фінансується проєкт ваш? Я хочу зазначити, що, наприклад, ось ви почали з того, що смарт-міста, да, тема смарт-міст, але ж в нас є такий гурток, це сучасні є сервіси, школа є сервісів, і тут кандидат наук приходить до школи, у школи є величезна база лего-конструкторів. Це велика кількість лего-елементів. І він разом з дітьми вибудовує сучасні елементи сучасного міста та вивчає сучасні є-сервіси. І я хочу зазначити, що в першу чергу починав він з є-сервісів міста Запоріжжя. А вже за допомогою лего-конструкторів вони вибудовують місто. Щодо іншого гуртка, наприклад, робототехніка та 3D-моделювання. Якщо 3D-моделювання – це база і нашого закладу – це Запорізької політехніки, то робототехніка – це база нашого закладу та наших освітніх партнерів. Тобто я так зрозуміла, що в принципі, якщо долучитися до наукового університету для дітей, то діти поєднують і архітектуру, і механіку, і IT-технології, тобто в різних сферах і напрямках. Є ще одне питання, але зовсім мало часу. Власне, ініціатива в топ-20 таких, що можуть змінити не лише ситуацію на місці, а в країні загалом. На що ви особисто розраховуєте? Як вплинути? Я вважаю, що в першу чергу це залучити дітей так, щоб вони вибудовували нашу країну, завдяки отримуючи сучасну освіту. Дати дітям повірити в себе, що за допомогою дитячого університету, тобто цього проєкту, кожна дитина отримає знання і на майбутнє зможе реалізувати свої бажання, ідеї якісь, і щоб вони впровадились у нас в місті.
разом з дітьми, тому що це наступне покоління, яке буде змінювати наше місто. 10 секунд на відповідь на питання. 30 грудня оголосять підсумки голосування. Плануєте впроваджувати ідею і далі, незалежно від місця, яке посяде проєкт? Так, плануємо. Пане, готові. Проєкт буде далі жити, не дивлячись на те, які будуть призи і так далі. Що ж, друзі, як ви чули, молоді, майбутнє у руках нашої молоді. Сьогодні у проєкті «Між нами» ми говорили про те, як можна змінити на краще життя в країні. В цілому починається життя кожного з нас на прикладі проєкту «Науковий університет для дітей». Бажаємо вам перемоги, бажаємо, щоб наша молодь все-таки змінила наш світ на краще, ну а ми в цьому допомагатимемо. Юлія Сафронова, Поліна Снєжина, залучайтеся до цього. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».